завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Запускає по Україні термобаричні дрони. Про це заявили експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Зазначається, що фахівці лабораторії виїжджали на місця атак по території України з 26 до 29 жовтня. Власне, під час вивчення частин виявлених уламків російського озброєння і стало відомо про використання окупантами термобаричної бойової частини. За даними експертів, росіяни заздалегідь встановлюють польотні завдання для таких дронів, а точність виконання цих завдань для росіян не дуже важлива. До нашого ефіру долучається Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Пане Криволап, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю. Отже, які нові загрози несуть російські дрони з новими бойовими частинами, які вони нині використовують? Ну, якщо казати про ці термобарічні заряди, вони намагалися їх використовувати десь півроку назад, була така перша спроба, і був знайдений залишок цього боєприпасу саме після розриву Шахеда. І тоді вже було, ну, зрозуміло, що вони будуть йти цим шляхом. Може, перша спроба у них, як вони вирішили, сталася невдалі. А зараз от те, що повідомляється, що вже такі випадки були 26-29, кажуть про те, що вони вже відпрацювали, як вони вважають цю систему, будуть її застосовувати. В чому її небезпека? Головне, як взагалі діє оця об'ємна бомба? Вона підривається спочатку якась капсула з рідиною, яка переходить в газообразний стан і розповсюджується по всій можливому об'єму чи то споруди, чи то будинку, чи то підвалу. І от так як вона важче, ніж повітря, то вона опускається до самого низу. А потім проходить так званий, там стоїть такий підпалювальник з трьома засобами, з трьома ступенями підриву. І от коли вже ця суміш вже розповсюджилась, починається підрив цієї суміші. І при цьому створюється досить висока, великої потужності вибухова хвиля. І ця вибухова хвиля, вона порушує все, що є. Але саме головне, що в той час, коли цей вибух проходить, з повітря забирається весь кислород для того, щоб весь кисень для того, щоб можна було це все підірвати. І при цьому досить важкі травми легенів, бронхів у людей, які попадають в цю зону. І це досить така руйнівна система, руйнівний заряд. І якщо його використовують проти мирного населення, то це, ну, крайній ступінь прояву терористичних атак і терористичних намірів. А з якою російською зброєю можна порівняти наслідки ураження таким боєприпасом? Ну, то у росіян є бомба, яка теж використовувалась, в тому числі були відмічені ці випадки по Харківщині. ОДА-500 – це, ну, фактично на базі ФАБА-500, тільки замість звичайного заряду там вставлений цей термобаричний заряд. Якщо вона просто вибухне в поле, то це буде просто спалах там і нічого страшного. А от як, тобто на питання, як порівняти руйнівну силу. А от коли вона вибухає в приміщеннях, от тоді створюється оця вибухова хвиля, і вона там все розносить. Тому дуже важко так порівняти чисто з фугасним зарядом чи ні. Це дуже неприємна така бомба, і взагалі такий заряд, він дуже неприємний з точки зору особливо травматизму, який він може наносити людям, які опинилися в цій зоні. А окрім модифікування бойової частини своїх безпілотників, що відомо про інші технологічні вдосконалення, які росіяни вносять в конструкцію своїх безпілотників? Ну, зараз дуже багато Starlink, тобто вони
отримують таким чином двосторонній зв'язок. Вони можуть бачити, куди вони літають, і вони можуть керувати дроном, ну, як кажуть зараз, типу шахед, тому що це вже не шахеди, і керувати, направляти його на ціль. І він може змінювати цілі. Якщо раніше там було чисто програмувалася вся траєкторія польоту, то зараз це вже може на останніх фазах польоту він може там перехоплювати управління на себе, судячи з того, що там зараз знаходить. Ну а до цього там були і зміни можливостей по захисту Перево. Там є у росіян така система Комета, вона стоїть і на дронах, і на ракетах, і дрони і ракети, от фактично все. І її почали там дуже серйозно там модернізувати, покращувати, і ця комета там у них працює. Вони збільшили бойову частину на деяких дронах з 50 кг до 80, таким чином зменшивши його дальність польоту. Взагалі там досить суттєвих змін отримав фюзеляж, але це таке нам все рівно, який фюзеляж там буде бити. Але факт остається фактом того, що вони постійно працюють над модернізацією оцих літальних апаратів типу шахет. А чи змінюється швидкість ворожих дронів, кількість пального, які вони можуть використовувати під час свого польоту? Ні, там справа в тому, що він там як літав 150-180, це залежить від його аеродинамічних характеристик. Двигун раніше був іранський, зараз в основному двигуни китайські тієї ж самої потужності, тому що вони стоять в тих самих же конструктивних там розмірах. Тому в цьому сенсі там нічого не змінилося, а дальності йому вистачає для того, щоб літати, ще круги нам наярювати навколо любого з наших об'єктів на території України. Ви кажете, двигуни китайські, а що в цьому дроні російське? Ну, кажуть, що російського в цьому дроні саме оцей модуль комети, який дозволяє йому захищатися від РЕБу, але не завжди. Іноді не захищає. Ну, в основному не захищає. Пане Кривала, видання «Телеграф» повідомляло певний час тому, що українські інженери працюють над розробкою дрона-перехоплювача для таких безпілотників, як «Шахет». І за даними цього видання, нібито українські розробники вже навіть зробили перший прототип такого дрону, який буде якраз збивати, зокрема, російські шахедиці і гербери. Як ви оцінюєте перспективи створення такого озброєння? Наскільки воно може бути ефективним з вашої точки зору? Ну, вже 4 чи 5 місяців, як стала серйозна проблема наявності орланів в нашому повітряному просторі, дуже багата кількість команд перекинула всі свої ресурси, ну, тобто інженерів, розробників, виробничі потужності, на розробку такого дрону. З'явився навіть термін «зенітний дрон». І там є різні типи, там є і квадрокоптерні, які показали там дикі шершні, і є літакового типу, є на поршневих двигунах, є на електричних двигунах, і є навіть на газотурбінних двигунах такі невеличкі турбінки. І при цьому літачки літають там 400-500 кілометрів, і цих швидкостей достатньо для того, щоб дібратися до цього дрону і знищити його. Основна проблема – це виявлення цього дрону, тому що коли ти його вже виявив, то вже після цього ти отримуєш ціле наведення, і ти можеш його там вже по ньому літати. І от цей момент виявлення і ціле наведення – це основне те, що зараз займаються, і вже є вдалі приклади, вже окремі розробки мається. Питання зараз в тому, щоб запустити їх в серію. Зараз відпрацьовуються прототипи, і скоро вони будуть в серії. Тому, я думаю, ця проблема буде вирішуватись. Ну, я не можу сказати, що там через тиждень, через два, або через 2-3 місяці.